міністра України 9 червня 2021 року затверджений план заходів з відзначення у 2021 році Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України розпорядженням Кабінету міністрів. У відповідності до вказаного плану 28 серпня 2021 року планується проведення всеукраїнського забігу з легкої атлетики пам'ять про загиблих воїнів під назвою «Шануй воїнів, біжу за героїв України». До участі у всеукраїнському забігу залучаються військові частини Міністерства оборони, МВС, СБУ, заклади освіти за згодою, громадські об'єднання за згодою. На засіданні робочої групи громадських організацій АТО ООС, Консультативної ради у справах ветеранів війни і сімей загиблих померлих захисників України при Полтавській обласній державній адміністрації, що відбулася 11 червня цього року, було розглянуто питання про організацію всеукраїнського забігу з легкої атлетики пам'ять про загиблих воїнів у нас на Полтавщині. Був створений організаційний комітет. Слово